Слава Україні, друзі! Слава Збройним Силам України! Велике дякую всім захисникам і захисницям, волонтерам, лікарям і всім людям, які допомагають боронити нашу Україну. Слава Україні! Героям слава! Друзі, а сьогодні я пропоную приготувати дуже цікавий і неймовірно смачний рецепт ось, бачите, якого чудового! Зернового хлібчика. Це буде дуже просто, але дуже смачно, тому відразу можете готувати подвійну порцію. Він закінчиться дуже швидко. У приготуванні цього хлібчика ви можете використовувати просто всю кількість пшеничного борошна вищого гатунку. Не додавати цільнозернового, але можете і поекспериментувати. Також хочу сказати за насіннячко, яке додаємо всередину, можете додавати те, яке більше любите, заміняти одне е, на інше, додати соняшникове насіння гарбузове, буде однозначно смачно, ароматно і дуже-дуже ситно. Тому експериментуйте, беріть за основу цей рецепт і я більш ніж впевнена, що у вас все вийде. Отже, щоб приготувати тісто, нам необхідно взяти пшеничне цільнозернове борошно 100 г, 200 г звичайного вищого гатунку борошна, 180 г води, 30 г вершкового масла, 1 столової ложки кунжуту, півстолової ложки насіння льону, 1 столова ложка вівсяних пластівців, 1 г соди. 2 столової ложки насіння маку, 1 чайна ложка солі, 1 столова ложка меду або цукру і 15 г свіжих дріжджів. Всі інгредієнти, друзі, як завжди, я напишу в описі під цим відео. Дивіться і готуйте спочатку приготуємо опару. Я беру свіжі дріжджі. Якщо берете сухі, то беріть в 3 рази менше. І так, в миску відправляємо свіжі дріжджі, додаємо столову ложку меду або цукру і сюди ж із загальної кількості додаємо 4 столових ложки борошна вищого гатунку. Все заливаємо теплою водичкою і гарненько перемішуємо. Ось так. Все. А тепер лишаємо у теплому місці, щоб опара підійшла на 30 хвилин. А тим часом з'єднаємо всі сухі інгредієнти. До пшеничного борошна вищого гатунку я додаю пшеничне цільнозернове, сіль соду обов'язково. Далі і насіння, яке в мене є. Це кунжут, насіння льону, мак і вівсяні пластівці довгого приготування. І гарненько все перемішаємо. Поекспериментуйте з содою, друзі, але не переборщіть. і ви побачите реально дуже гарний ефект. Так, масло має бути кімнатної температури. Через півгодинки опара дуже гарно підійшла. Все, замішуємо тісто. До опари додаємо поступово сухі інгредієнти, я додаю в три етапи. І спочатку лопаткою, а потім руками будемо вимішувати гарне тісто. Друзі, воно буде липким. В три етапи я додаю розм'якшене вершкове масло, гарненько перемішуючи, після кожного шматочка. Тісто залишається липким, але не додавайте більше борошна. Ось таким воно має бути. Це добре. Все, я його ось так, бачите, шпателем згрібаю докупи, накриваю харчовою плівкою, роблю кілька проколів, щоб тісто дихало. І відправляю на одну годинку у тепле місце або при кімнатній температурі, для того, щоб тісто гарненько підійшло. Через одну годинку, бачите, тісто збільшилося в кілька разів. Дуже гарно підійшло, погляньте, яке воно всередині. Просто чудово. Так, що ми робимо далі? Я гарненько обминаю ось так тісто. Наливаю в окремий посуд рослиної олії будь-якої, і змочую руки гарненько ним і форму, в якій я буду власне, випікати хлібчик. Бачите, тісто таким чином не прилипає до рук. Все, тр трохи обминаю, формую ось такий батон і перекладаю його до форми. Гарненько, друзі, ось так ущільніть, щоб воно рівномірно підійшло. І все, перед випіканням. Я його накриваю ось так чистим новеньким пакетиком або плівкою і лишаю на столі постояти ще 15 хвилин перед випіканням. Тим часом нагріваю духову шафу. Зверху хлібчик я змащу яєчним жовтком. Можна цього зовсім не робити, можна змастити молоком, як забажаєте. Бачите, як гарненько хлібчик підійшов. Все. Готово. І відправляємо вже розігріту духову шафу до 175 градусів на 45-50 хвилин. Режим верх-низ, без конвекції. І ось такий красунчик, неймовірно, ароматний і гарний домашній хлібчик. Ми з вами приготували. Погляньте, як гарненько і рівномірно він пропікся. Хлібчик дуже легенький, і подивіться, наскільки він м'який та ніжний. Чудово, бачите? А тепер розріжемо. Бачите, він навіть трошечки важко ріжеться, адже дуже м'який і ніжний. І подивіться всередині, як чудово він пропікся, дивіться, як повертає форму. І багато цікавих смаколиків всередині. Ось так. Все дуже легко і просто, як я говорила, а головне смачно і по-домашньому. З насіннячком можете поекспериментувати, додати те, яке ви більше любите, і те, яке у вас є. Подивіться ще раз, який пухкий, просто повітряний виходить всередині. Бачите? Чудово? Чи не так? Друзі. А ще, знаєте, що хочу вам сказати, що де би ви не були наразі в Україні чи поза її межами, не переставайте вірити в нашу перемогу. Не переставайте допомагати нашим захисникам і захисницям наближати її. Вона обов'язково настане і дуже-дуже скоро. Тому тримаємося разом і віримо в нашу перемогу. Слава Україні!